Ну, дякую, перше, за запрошення, що ви мене запросили на Шевченківське читання. Я Микола Береговий. Зараз працюю в Національному опері України, помічник генерального директора. Але з Шевченком мене пов'язує все моє майбутнє життя. Бо мої батьки любили Шевченка. Як то кажуть, казали, що раніше, якщо до Шевченка були такі життя святих в кожній українській хаті Лужанського рода, то зараз додався і Кобзар Шевченка. Це обов'язково. У мене декілька в хаті Кобзар. Мені близька дуже його лірика і громадська позиція. Коли читаєш її біографію взагалі, це така мужня людина, напрочуд просто. Це наш якийсь непоборна така святиня повинна бути. Ті, що там засіхані, там якісь про його слабості пишуть, що він там і горілочку нібито. Після таких років він ще його зробили академіком. Він ще жив повним життя стільки. Ну, це неможливо таке мені зараз. За свої свободолюбиві погляди посадили, війська віддали, рекрутували. Його людину, яка вільна була людина. Його ж він же був вільна людина, це ж не те, що він був такий кріпак. Але не будемо. Головне, що він поет, художник, митець, символ нації нашої. Все людське в творчості Шевченка, воно об'єднує нас всіх, і Шевченко об'єднує нас всім світом. Бо нема, може, там, де є письменність, писемність країни, де не перекладався на Шевченка. Ну, я як музикант хотів би вам прочитати, хоча я не читець такий професійний, але хотів би прочитати один з віршів Кобзаря. Це маленька така Кобзарик Шевченківський. Бачите, такий, він тут такий красивий, такий справжній козак. Такий, нібито. А чого нібито? Оце справжній козак. Козак по духу. Якщо він не ходив в шарварах, це зовсім не значить, що він козак був по духу справжній. І зветься цей вірш «Муза». А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом синим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. А я, о, чарівниченько моя, мене ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, в безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. І з казарми нечистої, чистої святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала, ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонька святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Питай за мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, як умру моя святая. Моя ти мама, положи свого ти сина в домовину, і хоч єдиною слізину в очах безсмертних покажи. І написав 9 лютого, якраз в лютому місяці, 58-му році. Нижній Новгород. Такий був у нас Тарас Григорович Шевченко. Лірик, громадський діяч, поет, наша святиня. Не музейна святиня, а вічно жива святиня. Хай земля йому буде пухом, вічна пам'ять, кажуть.